Здравствуйте. Як завжди у цей час і на цьому телеканалі телепрограма «Коментарі» з Сергієм Штурхецьким. Сергій Штурхецький – це, відповідно, я, а гість, сьогоднішній гість нашої студії – Тарас Жовтенко, експерт з питань національної безпеки і науковець, але і практик. І, власне, сьогодні ми продовжимо наші дослідження у тому, якою ж буде Україна в 2026 році, через 10 років Україна 2026, код майбутнього. Отже, Тарасе, якою буде Україна в 2026 році? Навіть важко ще поки що звикнути і говорити про це майбутнє. Ну, однозначно Україна буде. І однозначно Україна, будемо сподіватися, що буде європейською. Але ми розуміємо, що в такій довгостроковій перспективі в нас багато що залежить від того, що буде відбуватися на Сході, від того, наскільки агресивною чи не агресивною буде політика нашого колишнього брата, а тепер просто сусіда. Тобто, в принципі, навіть мова не йде навіть про східний кордон, так, але навіть і про ті геополітичні, якісь інші політичні події, які будуть відбуватися трохи далі. Так, звичайно. Ви повинні розуміти, що насправді Росія воює не з нами. На Сході Росія воює зі Сполученими Штатами Америки. Тому що, власне, Путіну йдеться про відновлення колишнього геополітичного протистояння часів Холодної війни, відновлення Російської Федерації в статусі Радянського Союзу з усіма відповідними атрибутами, сферами впливу і стратегічним протистоянням зі Сполученими Штатами Америки. Відповідно, Україна – це поле битви. Так, коли битви, так, де зійшлися дві сили, да, які ворогують, якщо так подивитися з історії, то Російська імперія з англійською, британською короною, да, довгий час за сферу впливу. І відповідно, то можна поєднати, так, ті події, в принципі, які в нас, трагічні, і ті, які відбуваються, наприклад, в Сирії, так, ще в інших, ну, я боюсь говорити про теракти, які в європейських країнах, да, відбуваються. Вони теж, можливо, ланцюг однієї такої великої? Ну, якщо говорити про теракти, це окрема історія. Ми, якби, до них ще повернемося, але те, що там Сирія, Україна, це, якби, події одного ланцюга, це абсолютно точно. Ми навіть на прикладі України ми можемо побачити, як на оцьому локальному конфлікті відображається оце геополітичне протистояння. Згадаємо, що все почалося. Все почалося з Криму. Але Крим, потім Донбас, так? Але Крим і Донбас – це абсолютно різні картинки, абсолютно різна логіка розвитку подій. Чому? Бо і те Росії потрібно не саме заради себе, а для того самого геополітичного протистояння. Якщо згадати часи Холодної війни Радянського Союзу, то Радянський Союз, ну, сяк-так, він міг стратегічно щось протиставити Сполученим Штатам Америки. Тобто, якби, була пряма загроза. Зараз в Росії є дуже велика проблема якраз з стратегічним напрямком. Тому що всі бомбардувальники, ракетна техніка і так далі – це все застаріло. Це все технології середини ХХ століття. Більше того, багато що з них обслуговувалось, сертифікувалось в Україні. Тут, власне. На оборонці. Так, да, так, так. І натомість тактичний рівень Росія перекриває більш-менш непогано. Там ті самі «Іскандери», Су-34 і так далі. Ну, жива сила. Так. Так от, Росія зараз намагається використати оці от тактичну зброю, яка в неї є, для того, щоб вирішувати стратегічні завдання. А для того, щоб це зробити, треба цю тактичну зброю географічно посунути так, щоб вона загрожувала тій самій Європі і так далі. І, власне, для цього був потрібен Крим. Для того, щоб в Криму розгорнути тактичну авіацію, тактичну ядерну зброю. І таким чином нею можна вирішувати стратегічні завдання. Тобто прогнози експертів про те, що Крим потрібен просто, і він не потрібен Росії для того, як територія для життя чи територія для відпочинку людей. Вона просто потрібна як величезна військово-морська база. Точно так. Точно так. Тому що Ціль грозить, ми будемо міру. Да? Так. НАТО вже сказало, що, якби, це міняє геополітичну розстановку в принципі в регіоні. І зверніть увагу, що Крим одразу приєднали до Російської Федерації, він зразу став складовою частиною. Що робиться по Донбасу? Донбас – це просто інструмент впливу. Це от так важить, який можна рана, прокручувати. Рана, яку постійно можна... Та. От. Тобто це просто інструмент впливу, на відміну від Криму, який закриває південний напрямок. А тепер подивимося, що паралельно з цим Росія починає будувати бази в Арктиці. Це північ.
Три бази готові, четверта на підході. Розгортається так само тактична авіація, розгортається протиповітряна оборона, розгортається тактичні ракетні комплекси. Можливо, з цим пов'язані оці скандали, чи були підводні човни російські біля Швеції, чи не були? Абсолютно. Чи біля Норвегії літали, і біля Шотландії навіть літали російські винищувачі? Абсолютно. Навіть більше, згадайте, що літали оці от старезні Ту-95-ті. Спочатку вони літали порожняком, а потім на півдні Британії перехопили Ту-95 з ядерною зброєю. З ядерною? Да. От, з тактичною. Причому Росія не замовчувала цього. Вони відкрито сказали, що да, в нас була, була бойова зброя на борту. От, тобто південь-північ і Сирія. Тобто вимальовується оця от дуга геополітичного протистояння. Там, де Росія не має стратегічних засобів для того, щоб загрожувати, скажімо так. Ну, тобто стратегічно можна вирішити так, взяти, зробити найновітнішу якусь космічну технологію і, умовно кажучи, доставити заряд в будь-яку точку планети. А можна із тактичною зброєю просто взяти її в руки, донести до місця і кинути. Так, да? Тобто просто як оце пробують робити. Да, тому зараз. Що розробляти наново стратегічну зброю в Росії дуже дорого. Тим більше зараз в умовах санкцій, в умовах того, що Україна тепер технологічно відрізана, так як ви правильно говорили, да, що якби обслуговування вже поточної зброї, яка є. Тому Росії дешевше і вигідніше просто захоплювати нові території і там розгортати свої військові бази. Наскільки це довго може бути? От 10 років, наскільки цей такий експансіонізм, да, таке розширення, наскільки воно можливе взагалі в сучасному світі? Бо взяти Крим, це ж маленька краплинка, да, в геополітичному якомусь цьому, але скільки вже спротиву тої саме міжнародної спільноти? Да, можливо, не такого спротиву, якого ми хотіли, але, напевно, ти підтвердиш, що дійсно це дуже серйозний, безпрецедентний тиск і міжнародний. Тим більше в 21 столітті це колосальний виклик взагалі міжнародній безпеці, тому що останній раз кордони Європи мінялися силовим чином ще під час Другої світової війни. Тобто, якби з того часу нічого подібного ніколи не було. От. Але тут справа в тому, що Європа за час після закінчення холодної війни дуже сильно розслабилася. Ніхто не вірив, що Росія може знову стати ворогом. І Європа і політично, і військово, і економічно перестала сприймати Росію як опонента. І це зараз йде зворотня реакція. Тому що взагалі, логіка створення Євросоюзу, спочатку там Союзу такого економічного, логіка була така, щоб не допустити війни, давайте з'єднаємося економічно. І так само інтегрувалася Німеччина, Франція, спочатку біля них там виросло. Так виріс, власне, Євросоюз. І так, власне, діє за логікою останні там 50 років в світ. Тобто ми інтегруємо економічно, відповідно, воювати просто немає сенсу. Невигідно, так. Невигідно. Але чи не означає оці останні події, в тому числі трагічні події якраз у нас, які ми відчули, на жаль, на собі, що ця логіка вже не працює? І вона не може працювати далі. Це означає те, що цю логіку не сприймає Росія. Чому Росію не бачили ворогом? Її інтегрували, так? Їй дозволили війти в всі ринки, інтегрувалися наукові і так далі кола. І думали, все ж нормально. В Росії на це є своя точка зору. І якщо старатися зрозуміти Росію, і особисто Путіна, то там певна логіка є. Тобто він не настільки, як кажуть, обезбашений, враховуючи те, що він зараз робить. З їхньої точки зору ситуація виглядає приблизно так. Росія все-таки після розпаду Радянського Союзу, дуже з великим скрипом вона змирилася з тим, що колишній Варшавський договір, він відійшов Європі. Але відпустити от найближчих сусідів, це вже була червона лінія, яку Росія перейти не могла. Абсолютно. Змирились, Бо Прибалтика, вони ментально вони були завжди далеко від Совка. От. Але те, що стосується України особливо і Грузії, тут Росія дуже сильно була, як кажуть, насторожі цих всіх речей. І після 11 вересня 2001 року Путін очікував, що за те, що він допоможе Сполученим Штатам Америки в боротьбі з ісламістським тероризмом, в тому числі в Афганістані, бо тоді Росія пішла на такі серйозні поступки. По-перше, вона дала доступ до військових баз в колишніх республіках. Повітряний коридор.
Само собою, ну, так. Да, вже, так. Плюс Росія закрила свою базу військової розвідки в Лурдесі на Кубі, от, якою вони прослуховували велику частину Сполучених Штатів Америки. І Росія вивела свої війська, закрила базу в Камрані у В'єтнамі. Якби це був основний перевалочний пункт, на який дуже сильно орієнтувалася Північна Корея. От, чому, власне, Північна Корея зараз агресивно себе веде? Тому що, якби, закрилася оця... Вона повністю відрізана зараз від світу. Так. От. І за це Путін хотів неофіційних гарантій, що Захід не буде, якби, накладати оцю руку Газдєпа, да, на Україну і Грузію. Але стався 2004 рік. Це був дуже сильний такий тривожний дзвіночок для Путіна. От. Після того підключилися дуже сильно політичні, економічні механізми тиску на Україну. Потім 2008 рік Грузія, ми знаємо, що там було. Це була проба пера. Да. Да? Росія зрозуміла, що вона може використовувати армію для вирішення своїх політичних цілей і нічого їй за це не буде. Відповідно, звідси перекидаємо місток на 2013-2014 рік. От, власне, те, що але, вона... ну, я не бачу тут оптимізму. Тому що, ну, те, що ти говориш, це знову ж таки, ми живемо в такій країні, яка просто між двома там титанами, там той туди ставить свої. Але ми ж, ну, це ж українці страждають, да? Українці вбивають, більше мільйона переселенців внутрішніх, економіка валить, ну, зараз вона ледь-ледь її там стримують. Тобто, ну, як от маленькому цьому українцю в цій геополітичній такій місиві, в цьому геополітичному вижити? Тому що, мені здається, ну, центром ідеології 21 століття мала би бути ідеологія, це гуманізм, тобто саме людина. І людина – найвища цінність не тільки в нашій країні, як записано в Конституції, але й в інших країнах. То все-таки якийсь шанс для звичайної людини є в українці? Є. Ну, я скажу, можливо, трохи парадоксальну річ, але ну, ми зараз тільки зараз ми проходимо етап дорослішання і ми зараз відбуваємося як народ. Тому що, зверни увагу, хто з колишніх радянських республік після 90-91 року, хто зараз живе більш-менш нормально? Ті, хто в 90-му чи 91-му роках відстоювали свою незалежність на майданах, прибалти, яких били саперними лопатками, кидали на них танки, так? І так далі. І розстрілювали. Да. Тобто ті... ті суспільства, які знали ціну, да, і заплатили тоді, і вже тоді були готові на самопожертву. Так, і вони знали, яку вони ціну платили, вони цією свободою більше дорожили, вони більш відповідально до неї ставилися. Натомість ті країни, для яких незалежність прийшла, ну, отак, отак, вночі з 23 на 24 серпня, так? Тобто те, що відбувається в нас зараз, воно мало відбутися тоді. І якби так сталося, то зараз би ми жили в зовсім іншій країні. Тобто, ну, це якби цей ментальний сув, він повинен відбутися. І, ну, наслідки цього, того, що це відбулося невчасно, ми пожинаємо сьогодні. Тому що якби ми на початку 90-х років ми чітко розставили пріоритети і зовнішньополітичні, і внутрішньополітичні, і за ними йшли, так як це зараз відбувається, то за 20 років, ну, ми будували принципово іншу модель суспільства, держави і так далі. Добре, але нам, значить, доведеться із цим всім, тобто, якщо кожен з нас там планує своє життя, планує життя там родини, дітей, то ми маємо розуміти, що той, та ситуація на Сході і те все буде тривати ще довго. Абсолютно. Тобто, і на це треба зважати. Це абсолютно реальний і досить відчутний фактор внутрішньої і зовнішньої політики на багато років наперед. Але все-таки, як, на твою думку, Захід нам допоможе, як кажуть, ну, він вже допомагає, да? Наскільки буде відчутною ця допомога, наскільки ми зможемо її сприйняти. Бо тут мова стоїть не про те тільки, щоб взяти кредит, так? А мова стоїть про те, щоб дійсно перелаштувати і економіку, і перелаштувати суспільні відносини якраз під європейські такі лекала. Тут, власне, ми повинні розуміти, що Захід буде допомагати, а не робити за нас. Якщо Захід не буде бачити зусиль тут, то допомога дуже швидко зупиниться. Бо вже 20 років нам допомагали і бачили, куди ця допомога йде, що гроші банально розкрадаються, а ну, всі ті там позитивні речі, які говорилися про Україну, вони використовуються виключно для внутріполітичної боротьби. Більше такого ніхто допускати не буде. Тому що, ну, як дуже чітко проартикулювала і Європа, і Штати, що це є останній шанс для України відбутися. Якщо він буде змарнований, ну, тоді, якби, зрозуміло, що нас ні на кого не поміняють, нас, якби, Росії не віддадуть,
нападуть, але ну тим не менше ми будемо бачити зовсім іншу картину. Ну, тобто нам буде і набагато важче, тому що крім того, що треба проходити цей важкий шлях і реформування, і самозмін, да, то ще і по суті воювати прийдеться ну, в цей час. Як сказати, воювати? Тут є певний когнітивний дисонанс в прийнятті, да, тому що в нас те, що відбувається в реальності, це є війна, але це називається АТО. Тобто, ну, ми в такому стані напіввійни. Не можна сказати, що якби там ідуть... Ну, гібридна війна. Але гібридна війна веде до гібридного миру. Ну, по суті, так. Бо, ну, або навіть... до, ні до війни, ні до миру. От, до от такого, це, до якогось... це якби такий напівтліючий конфлікт, от, який, коли це буде вигідно Росії, він буде розгратися, коли це буде невигідно, він буде якби притихати. При цьому ці самі мінські домовленості, це ну, якби шлях у нікуди. Тому що сам мінський процес, він ну, з самого початку він був... помилковим, тому що Путіна садили за стіл з тими людьми, з якими він говорити не хотів. Він хотів говорити з Обамою. А його садили з Меркель і з Оландом, які вже по суті в нього в кишені. Тому що ну і Франція, і Німеччина вони зараз самі себе загнали от в глухий кут в війні з Росією. Тому що вони занадто багато говорили про те, що вони самі без втручання Вашингтону будуть вирішувати цей конфлікт політичним шляхом. І тепер виходить так, що мирний шлях залежить від Путіна. Тобто репутація лідерів і країн двох центрових європейських залежить від волі російського президента. Тобто тут уже йдеться не про газ і не про якби якісь там відкати чорні гроші, а навіть це про долю звичайна, Європи. Та це звичайно виходить ключі від архітектури майбутньої Європи. Тому якби мінський процес він вигідний Європі і Росії для того, щоб імітувати якісь переговори. Це ще більше стало видно, коли там з'явилися комітети, потім підкомітети, ну і так далі. Тобто, це вже бюрократичний такий от монстр, який буде розростатися. Ну але практичного вихлопу якогось результату від нього чекати не варто. Да, ну тут з одної сторони ну, щось не дуже оптимістична перспектива. Але отже, українцям доведеться працювати самостійно, нас ніхто не втягне, не дасть нам щасливого життя. І навряд чи сподіватися, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, так? Вони самі не згинуть. Вони, так. То до цього треба докладатися. Але, крім того, питання ж все-таки безпеки. Треба дбати і за свою безпеку. Яким чином українцям зараз думати про цю безпеку? Тому що, я так розумію, все одно, незважаючи на те, що, ясно, розвивати Збройні Сили. Але Збройні Сили це ще не безпека, це ще не вся абсолютно безпека. Так? Що, на твою думку, і на твій погляд експертний, все-таки ще варто зробити в сфері безпеки? На що звертати увагу звичайним громадянам? І... Ну і вибач, чудово знаєш, що десь 25 років, напевно, в Україні не було спецслужб. Вони були всі керовані із країни, яка зараз відкрила агресію. Що в цій ситуації робити? Чи є якийсь напрям, ну, якісь перспективи в цьому питанні? Ну, отут я буду більш оптимістичним, тому що дуже великий плюс, що от ці реформи, ці зміни в безпековій архітектурі України, вони йдуть знизу. Бо якби процес був згори, так, то не факт, що ті напрямки, які задавалися б от з самих-самих верхніх ешелонів, що вони б попадали в ті виклики, які дійсно стоять в безпековій сфері. А оскільки тепер це все йде від практики, воно йде знизу, то є великий шанс, що ну, якби ця система, яка вибудовується, вона буде відповідати викликам і загрозам. Тому що ну, вже йде реакція. Тобто, і знову все залежить від нас, від звичайних людей. Абсолютно. Тому що ну, якби ми повинні розуміти природу цієї загрози, ми повинні розуміти і змиритися з тим фактом, що вона є, і вона нікуди не дінеться, навіть попри наші бажання, якби про неї забути. От, і уже сама ця готовність, вона вже закладає фундамент під от цю безпекову архітектуру. На жаль, завершується наша програма, і ми ще, я думаю, пізніше ще будемо говорити, і ясно, що будемо думати над безпекою своєю. В тебе є буквально півхвилини-хвилина, щоб звернутися до тих, хто нас сьогодні бачить. Попри все те, що, про що ми сьогодні говорили, бажаю оптимізму, тому що ну, насправді ми зараз живемо в такий час, коли все залежить від тих зусиль, які кожен з нас буде прикладати і в сфері безпеки, в сфері там, побудови нашого особистого життя і так далі. Тобто від нашої цілеспрямованості буде залежати наше майбутнє. Що ж, вірити в себе, дивитись в майбутнє з оптимізмом і не покладати рук, оскільки все в наших руках – це... І бажає, і це каже Тарас Жовтенко, це кажу і я, Сергій Шторхецький, за тиждень побачимо, все буде добре.